Світлана Нікура – педагог, художник і арт-терапевт з 10-річним стажем. Переконана, що арт-терапія – це суміш психології та творчості і дає змогу зазирнути у свою підсвідомість, встановити контакт зі своїм внутрішнім «я». Доброго ранку вам! Доброго ранку, Олена. Дякую, що до нас завітали. Так, я знаю, що давайте розпочнемо, мабуть, з того, чому ви взагалі почали займатися арт-терапією. Так, да, от зараз я сиділа там у холі і дивилася вашу програму, де побачила попередній відеоролик про Вітю і згадала, що ж саме почав собі шлях в арт-терапії. Це почалося в 2007 році, тоді навчалася в університеті культури, і я познайомилася з Оленою Легкою, ви її знаєте, бо фонд сприяння дітям, благодійний фонд, і вона запропонувала помалювати із хворими дітьми в онковідділенні. Я погодилася, і так як це була лікарня, то я подумала, мабуть, мої заняття мають також мати терапевтичний характер. І почала шукати, що таке арт-терапія, і розвиватися в цьому напрямку. Звісно, тоді було не так багато інформації, як зараз, і це більш було інтуїтивно. Але все ж таки я продовжувала. Взагалі в мене освіта, я закінчила педагогічний університет і університет культури. І ось ці два напрямки так переплилися, що на виході з'явилася арт-терапія. І культура, так, і педагог. Так, і вийшла, да, вийшла арт-терапія. І зараз на Україні дуже чудова ситуація з арт-терапією. І це дуже добре, тому що арт-терапія, вона необхідна кожній людині. Ми насправді нею займаємося інтуїтивно. Можливо, просто не знаємо, що це, знаємо, що це так називається. Так, вірно. І я закінчила вже курси у Олени Тараріної. Чому так розвіла нас арт-терапія зараз на Україні? Ось це багато в чому завдячуючи Олені Тараріні і її команді, які дають більш структуровані, глибокі знання. І ще, що саме приємне, що дають сертифікат про проходження курсів. А для деяких людей це дуже важливо, коли вони бачать, що у людини є сертифікат чи якийсь диплом, то викликає більше довіри. А чи можна займатися арт-терапією вдома? Адже от я дивлюся, зовсім звичайні речі. Так, можна займатися арт-терапією вдома, і це дуже добре. Ви можете вона сісти. Вона зближує, мабуть, так, всі разом, всією сім'єю. Хто нервує, зібралися, листочки розклали і починаємо малювати. І починаємо малювати. Ну, взагалі, арт-терапія – це не лише малювання. Mm-hmm. Можна і співати, і танцювати, і ліпити. Тобто це будь-яка творчість. Так, так. Звісно, в моїй практиці застосовую більше образотворче мистецтво, тому що я за освітою художник, дизайнер, тому я використовую більше такі засоби арт-терапії. Що порадили, з чого розпочати, які зображення малювати? Що ми сьогодні будемо малювати? Так, у мене для вас сюрприз. Ось я вчора малювала, медитували, ось мене вийшла. Мабуть, тоді, коли мандала. Я зателефонувала, чи ні? Можливо, мабуть. Так. Саме так і було, я тепер згадала. Так от, я ще не відповіла на ваше запитання. Можна займатися арт-терапією самостійно, але все ж таки краще займатися під керівництвом спеціаліста. Тому що все-таки арт-терапія має бути терапією. А що це значить? Це значить, що лікування, так? Лікування в тому плані, що якщо людина не може сама знайти вихід із складної ситуації, то краще звернутися до спеціаліста, тому що спеціаліст вам задасть такі запитання, і правильні запитання. Ви знайдете відповідь і вийдете з цієї складної ситуації. Ви знаєте, що гарне запитання, вірне запитання – це вже половина відповіді. Всі запитання у нас всередині, арт-терапевт, він його роль в тому, щоб задати вам ці запитання, щоб ви знайшли відповіді. Тобто під час малювання або будь-якої іншої творчості окремо ще є запитання, так? І от ви звісно, поки робите, звісно, задаєте. Арт-терапія – це не просто малювання. Арт-терапія – це, якщо так полегко сказати, то це метод суміш, розслабитись. Да. Ну, це метод розслабитись також, да, виплеснути свій стрес, позбутися стресу. Але це ще й психологія. Це суміш психології і творчості. Якщо говорити мовою визначень, то арт-терапія – це напрямок психології, яка використовує потенціал творчості для взаємодії клієнта і консультанта.
Ось, використовуючи творчість, ми можемо знайти вихід із різних ситуацій, знайти відповіді. І ось, що я хотіла вам розповісти, ви запитали, з чого можна почати. Можете почати із мандал. Ось у мене чудовий буде майстер-клас в цю неділю. Я зараз співпрацюю із творчою... А що таке взагалі мандала? А так, я це розповім. Розповім зараз так. Ось ви можете подивитися. Ось така мандала в мене була вчора. Можна взяти перед цикуль. Цим... Особливо, мабуть, буде цікаво з дітьми, так? Так, так. Така була мандала вчора. А перед цим, неділю назад, вона була з іншою, бачите, кожного разу, ніби одні ті самі. Змінюються кольори, так. Так, і не ті лише кольори, а й узори нам змінюються. Ніби одні ті самі фігури, але зовсім по-іншому можна це все розфарбувати. Тому мандала взагалі, ви запитали, що таке мандала? Це, якщо в перекладі, то це те, що навколо центру. Ось у нас є центр і те, що оточує центр. Ну, бо, якщо сказати одним словом, це круг. Ось він, це якби геометрична фігура. Але насправді це не лише геометрична фігура, це не те, що ми бачимо при поверховому погляді. Це ціла енергетична матриця. Тому що коли людина малює, створює цю мандалу, вона вкладає туди свою енергію, вкладає туди якийсь посил. І мандалу не можна малювати так похапцем на бігу там. Прибіг, намалював і побіг. Ні, це має бути певна атмосфера, певний настрій, такий медитативний настрій. Ось, наприклад, я хотіла вас запитати, які у вас викликають асоціації, емоції? Емоції якісь викликає дана малюнка? Більше спокій. Тому що так, кольори більш якісь спокійні. Я б не сказала, що вони сильно... Вони і яскраві, але все ж таки спокійні. Угу. Порівняно, звичайно, з тією мандалою, то там набагато більше спокою. Ага. Ось так. І я також дивлюся, тому що мандала, вона відображає наш внутрішній стан на даний момент. Як, тобто це як психологічний тест. Так, да, ви знаєте, засновник аналітичної психології Карл Густав Юнг, він також малював мандали. Він спочатку малював якісь картинки, а потім побачив, що це якісь геометричні картинки, вони повторюються, і знайшов, що вони відповідають мандалі. А мандали – це дуже давнє мистецтво. І в той же ж Юнг, він сказав, що мандала – це картина душі. Це картина душі. Насправді давно показує наше єство. Так як ми душі з вами, то це наше справжнє. Те, що якщо ми хочемо побачити себе справжнього, беріть і малюйте мандалу. Мабуть, ніхто нервують, важливо, тим паче в сучасному, в нашому положенні, в положенні України, бажано сісти, просто заспокоїтися і помалювати. Так? Саме це я вчора і зробила, коли дізналася про положення України. Я сіла і захотілося мені намалювати щось таке життєстверджуюче і, от як ви сказали, заспокійливе. Тому що я була також збуджена, перехвилювалася, як і всі українці, що відбувається, і ось вийшла така мандала. І тепер я маю намір її в рамочку, тому що мандала, це вона неодноразово діє. Ви сюди заклали вже якийсь посил, ви можете потім взяти цю картину в рамочку, повісити на стіні, і ви, коли вам недобре, ви можете підзарядитися від неї, це енергетика. Добре, дякую вам, що ви до нас завітали, принесли такі чудові картини. Я сподіваюся, глядачі обов'язково візьмуть собі на замітку. І так. Також будуть малювати, тим паче зараз от сядуть просто разом зі своєю сім'єю, покажуть, по-перше, дитині, як малювати ці гарні кола, і це вже з якийсь час буде. Так, і я для вас принесла таку міні-мандалу, ви можете взяти її і також розмалювати, і побачити свій стан. Обов'язково. Скористаюся вашою порадою. Ще раз дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадую нашим глядачам, що в студії сьогодні з арт-терапії, про те, як проводити арт-терапію, і розповіла про те, що її можна і бажано навіть проводити разом із друзями і взагалі сім'єю, Світлана Нікора, педагог, художник і арт-терапевт з 10-річним стажем. Ще раз вам дуже дякую.